Я Юрецький. Раніше я був звичайним таксистом, який любив впасти на вухо пасажирам. В один прекрасний день мене завербували телевізійники. Тепер моє завдання – підвозити різних зірок і експертів. Я буду атакувати їх фейками, тупими питаннями, а інколи відвертим маразмом. Подивимось, що ж вони будуть говорити за межами тепленьких та комфортних студій. І все це заради вас, мої рідненькі глядачі. Адже моя мета – довести вас до об'єктивної інформації. Поїхали! У нас були такі аватари, гід-аватар, людина з камерою, яка ходить по фестивалю, і ти нею керуєш. Ну, дуже складно. На українському YouTube-каналі заробити дуже складно. Його бізнес полягає не на тому, що воно економить для вас, а на тому, що воно того тепла більше закачає. Споживач завжди платить за все. І ось нарешті прийшла та пора, коли я поділюся з вами геніальною бізнес-ідеєю, як додатково заробити на пасажирах. Я буду оминати затори, але через цікаві місця. Тому ця рубрика так і називається «Цікаві місця від Юрця». До прикладу, хочете в Київську Швейцарію? І всі відразу собі подумали, що це якийсь мажорний райончик в центрі Києва, або будиночки з басейнами за містом, чи елітна новобудова. Ні! Київською Швейцарією називали на початку минулого століття місце, де зараз Врубелівський узвіз. До речі, там зараз темний ліс, тож не будьте темними в історії свого міста. Там навіть ходив трамвай. А якщо до вас в автівку вмощуються троє, і всі вони сідають на заднє сидіння, причому що спереді є місце, відразу везіть їх в печеру Змія Горинича. І це не Гендель в якомусь там гідропарку, а реальна печера в Смородинському узвозі, де за часів Київської Русі жив страшний змій. І таких місць в Києві є безліч. А надихнув мене на цю рубрику «Цікаві місця від Юрця» наш наступний пасажир. Тож не перемикайтесь. Добрий день. Добрий день. Так, як це закривається? Ми ж чекаємо. А? Чекаємо на брата. Ні, брата не буде. Як не буде? Я думав, ви завжди вдвох. Ні, він на суді, просто там на Оболоні суд у нас. Ага, добре, скажіть адрес, куди вам їхати? Ну, поїхали на Оболонь зараз. Ну, поїхав. Чекайте, а це не ви маєте якийсь канал, YouTube, щось таке? Да, є ви, таке. Ви. Я брат Капранов. І так само канал називається Капранов, Ні, він називається імені Т.Г. Шевченка, тому що у нас все є імені Т.Г. Шевченка. В Україні навіть театр опери і балету носить імені Тараса Григоровича, а от YouTube тоді треба ніхто. Поміняти образ. Хоп. О, так, да, це правильно. Я думав, так, видно. Клас. Ну все. Ви закинули писемництво? Чого ж закинули? Пишемо. Ні. Але чусь нічого не чути. Щороку по книзі, от, найактуальніше зараз вийшла повість «Рута». Але більше вас знають як з каналу з Ютуба. Ну, безумовно. Ну, вибачте, у нас 400 тисяч підписників, а наші книжки виходять накладами, ну, 10 тисяч. Різниця. 400 тисяч підписників так, в Ютубі. Так, на каналі, так. Да. А хто має з українських YouTube-каналів ще більше підписників? Ви не слідкували? Сьомі, здається. Сьомі. Є такий рейтинг «Маніфест». Слабо. Ну, нічого собі слабо. Історичний канал на інтелігенцію розрахований. Ми розраховували на 20 тисяч, а у нас 400. І прибуває. А допомагає вам сфера писемності в створенні YouTube-контенту? Безумовно. Ми займаємося історією за допомогою інструмента літературного, письменницького. Тобто у нас історії з історії, а не викладення фактів. І, мабуть... Але вам не здається, що це якийсь нонсенс? 400 тисяч підписників на YouTube-каналі про історію? Ну, не здається. В чому якийсь секрет? Чому історія стала аж настільки популярною? Ну,
От ми бачили історії наших колег за кордон. Наприклад, є польський канал «Хісторія без міфів». Він має 1 200 000 підписників. І Польща, і Україна родом із Савка. У Савка була основна зброя – це маніпуляції історією, обґрунтування єдиновірного напрямку побудови комунізму, і, тобто, заборона на правдиву історію або викривлення. І сьогодні ті, хто робить історію правдиву, ті, хто робить історію національну, звичайно, користуються попитом, тому що це світоглядна штука. Тому що для того, щоб кудись іти, треба знати, звідки ти і з чим. Чи в Україні можна заробляти на українському YouTube-каналі? Ну, дуже складно. На українському YouTube-каналі заробити дуже складно. Це, ну, приблизно 1000 переглядів, це десь на сьогодні долар 18, долар 15. От. Тобто це треба мати мільйони переглядів регулярно для того, щоб заробляти щось. Мільйони переглядів? Так, да, а мільйони переглядів – це дуже складно. У нас тільки два ролика мають по мільйону. Чи ви якось відслідковуєте, яка історична тема, наприклад, більш цікавіша, більш переглядів має, якась менш? Ну, безумовно, безумовно. І яка? Стосунки з Росією. Це дуже актуально, дуже публіка збуджується на цю тему. Наприклад, у нас 2 мільйонних ролики. Один ролик мільйонний – це історія України за 10 хвилин, а другий – це для чого Україна потрібна Росії? Чого вони в нас вчепилися? Угу. У нас є такий ролик. Які плюси і мінуси YouTube-каналу? Те, що діти зараз не читають, чи це якби... Чому діти не читають? Діти читають. Справа в тому, що... Ну, простіше YouTube подивитися. Навпаки... А це кому як? От мені, наприклад, не простіше дивитися. Я не люблю дивитися. Я люблю читати. Я коли дивлюсь, я погано сприймаю інформацію, а коли читаю, то добре. Хтось аудіокнижки слухає і сприймає інформацію з аудіокнижок. Хтось читає, хтось YouTube дивиться. Ми просто залучаємо всіх, всі органи почуттів, для того, щоб щось розумне, добре та вічне сказати. Кажуть так, той, хто знає добре історію, минуле, той може подивитися в майбутнє. Що б ви сказали і порадили, не знаю, що нас чекає в майбутньому, до чого можна готуватися? О, у нас дуже цікаве майбутнє, і наше майбутнє – це боротьба за незалежність, це за національне творення. Так, війна і боротьба – це наше майбутнє. Це тільки, завжди в нас таке. Тільки у нас суперники будуть мінятися. От зараз нові будуть? У нас, так, нові. Хто? Скоро всі авторитарні держави починуть в бозі, і на нас чекають національні демократії, навіть на території Росії. І єдиним суперником національних демократій будуть транснаціональні корпорації, тобто бізнес, якому потрібно тільки гроші незалежно від національних особливостей. І наостанок хотів запитати, чи варто мені робити свій YouTube-канал? О, хороше питання. Якщо вам є що сказати людству, робіть обов'язково. Якщо нема, то не витрачайте час. І, як завжди, рубрика «Таксишні історії» від Юрця. Приходить до мене якось замовлення. Я ж такий беру, приїжджаю за клієнтом, кажу: «Доброго дня, вам куди?» А він мені: «Ну, ви розумієте, мені цей той вом, починай мені млямляти в моїй машині». Каже: «Я хотів поїхати в ресторан і освічитись там своїй дівчині». Я кажу: «Чувак, а я тут до чого?» Він: «Ну, та ви розумієте, зараз карантин і всі ресторани зачинені». Я кажу: «І? А чи ви могли би показати мені якесь прекрасне місце, і я би в вашій машині освічився, ми б накрили стіл?» Я кажу: «Чувак, ти знаєш, скільки коштує один день таксиста?» Він каже: «Я айтішник, і в справах кохання гроші для мене не грають жодної ролі». Я кажу: «Опца, дриця, опца, ца, давай мені сюди, бабуляса!» Заплатив я, показав йому шикарне попросту місце. Оформили мою машину, як в лучших домах Парижа і Лондона. Музичка, романтіш, свічечки, вінішечко. Просто шикардос. А вона йому по телефону, прикиньте, такий концерт закатала і відмовила. Ха! Чувак розстроївся, забрав пляшку
подарунок і пішов в невідомому напрямку. А всі ніштяки залишились мені. Ха. На що тільки люди не йдуть, щоб розважитись під час карантину? А що вигадав організатор музичних фестивалів? Про це ви дізнаєтесь за декілька секунд. Тож не перемикаємо, натискаємо педалі і їдемо далі. Во! Добрий день. Добрий день. Готель Кириловська, 41. Хмельницький? Да, звідки знаєте? Та я колись бомбив на вокзалі, я знаю всі потяги. А ви чому так вирішили в Київ? На екскурсію? Та ні, по роботі. Маю читати лекцію, як робити фестивалі, події, концерти в онлайні. А до речі, ви кажете за фестивалі. Як ваш рік пройшов минулий? Слухайте, навіть соромно казати, але дуже добре в мене пройшов рік. І що, ви організовували фестиваль в лісі в якомусь? Тишком-нишком, щоб ніхто не знав? Та ні, ні, в лісі. В лісі ніхто не прийде. Ну, ми там організовували. Зараз рік минулий був, все закрито, пандемія. Ну який майже фестиваль? Було три, і ми один із них, які відбулись. Кам'янець-Подільський, знаєте таке місто? Фортеця. Ну, знаю, знаю. От, ми там робили фортеці. І вам дозволили? Так онлайн же ж. А, коли... онлайн? Онлайн. Ну, ми гібридно зробили фестиваль. Ви не голодні? Ну, ні. Тут є ресторан онлайн, там можна борщ, вареники онлайн замовити. Просто тако дивитись собі на екранчик, на смачний борщик і вареники. Так, так. Це ж різні речі абсолютно. Там ви не тільки можете дивитись, ви можете брати участь в ньому. Ми придумали такі штуки, людина може керувати. Тобто у нас були такі аватари, гід-аватар, людина з камерою, яка ходить по фестивалю, і ти нею керуєш. Наприклад, ви сидите в Києві, отут в таксі своєму, і можете давати команди. Там іди в гримерку, зайди до групи Хаммерман знищу віруси, подивись, що вони роблять. Може келих пива за вас випити в Кам'янці? Ви йому кажете, хильни келих. На звичайний концерт ви купуєте квиток. Так. Скільки коштує квиток? У нас дешеві квитки, ми для народу. 500 гривень. 500 гривень. Для народу. Дешевше, ніж таксі. Так, наша поїздка з ціни 450 збільшується на 650. Ні, жартуй, добре, а онлайн? Так само, все так само, тільки людей немає. Артисти грають, сцени стоять. Камери, волонтери, оці гіди, аватари ходять. Я вперше чую таке, що там якийсь бот ходить, чи там віртуальний чувак, і ти йому... Так, а тепер випий за мене пиво. Ні, оце пиво не бери, це воно не добре. Да. Візьми оце пиво. І такий, і ти платиш за це 500 гривень, і такий, онлайн-фестиваль. 500 – це офлайн, а за онлайн вони платять 50 гривень, щоб покерувати аватаром. 50? Наприклад. Ну, звісно, за нашу платити так більше. Скільки людей приходить на звичайний фестиваль? Ага. Це як офлайн називається? Так, да, офлайн. Офлайновий фестиваль. Скільки у вас, кількість людей? Ну, у нас небагато, ну 5 тисяч, 7. 5 тисяч? Да. А в онлайні подивилось 80. Куди всі гроші? От, куди найбільше витрат йде на організацію офлайн-фестивалю? Сцени, звук, світло. Сцени, звук, світло. Ага, добре, а на чому заробляє офлайн-фестиваль, крім квитків? Три є таких кита. Да, квитки десь 30%, напевно. 30%? Партнери, квитків? Бренди відомі. Тобто реклама якась, ну, звичайно, банери. Вони ставлять, да, банери, реклами, сцени свої навіть, всякі атракції. Потім місто також. Вони ж місто допомагає? Ну, має допомагати. Не всі міста допомагають, але там, де просунути голова чи як мер, то ті допомагають. Ви задоволені з проведення онлайн-фестивалю? Я, да, так. Люди заходили з інших країн навіть. Про наш фестиваль написали в німецькому журналі. Тобто, ще от, чому онлайн-фестиваль прикольний? Тому що на нього він не має кордонів вікових або географічних. Ви можете бути бідною людиною і сидіти і все одно потрапити на фестиваль. Ви можете бути людиною з інвалідністю, але все одно бачити, що там відбувається, бачити всі сцени, керувати, ходити по фестивалю, по гримерках. Тобто, в принципі, тому і розширюються ці рамки завдяки онлайну. Розкажіть свою мрію. Яка у вас є мрія по життю? Що б ви хотіли реалізувати в наступному році? Зрозуміло, що я думаю, що ця пандемія не дасть нам працювати на повні груди. А зараз я шукаю інноваційні шляхи вирішення проблеми.
Оце правильний підхід. Давай п'ятюшку. Хоп. Опа. Не сидіти, не журитися, як в нас погано і що робити, от пандемія, все закрито. А брати, шукати якісь шляхи для вирішення створення чогось нового. Ми, до речі, приїхали. Ага. Дякую вам за розмову. Прикольно, якби всі таксісти такі були в Києві, як ви. Бо я зазвичай мовчу постійно. На ваших екранах лайфхаки від Юрецького. Рейтинг топ. Як зекономити на пальному і не палитися. І третю сходинку нашого рейтингу посягає тема шини і повітря в шинах. Особисто я напомповую шини трохи більше, ніж це зазвичай. Для чого? Для того, що коли я розженуся і скину на нейтралку, вона накатом довшу відстань проїде, що в свою чергу дозволить мені зекономити на пальному. Але якщо ви будете казати, що це негативно впливає на вашу ходову, то пораджу оминати ями, бо їх ще не швидко зроблять. І друга сходинка нашого топ-рейтингу «Економ» – це чисте авто. Не сподівались? Ха! По апріорі авто має бути чисте. Простими словами, по-любасу воно має бути чистим. Розумієте, що аеродинаміка автомобіля стає кращою, коли воно чисте, і це також менші витрати на ваше пальне. Особисто я в цьому переконався. І нарешті перше переможне місце нашого рейтингу «Спритний гном-економ» – це місце, в якому всі гноми Південної України просто аплодують стоячи. Хо-хо! Тема відкритих вікон. Якщо ви їдете з відкритим вікном, це додатковий опір повітря. І це навантаження на ваш двигун, що спричиняє більші розходи палива. Тому замикайте вікна. Але якщо ви принципово хочете їхати з відкритим вікном і дивитися на море, то хоча б не висовуйтесь з вікна, бо можете піймати чайку лівим оком. Ге! І тепер ви знаєте, як зекономити на пальному у своїй автівці, а як зекономити на опаленні у своєму домі, про це розповість наступний пасажир, якого ви побачите за декілька секунд. Тож, не перемикайтесь! Добрий день. Добрий день. Вам куди? До цирку. Ну, якщо ви почуєте, що буде щось пищати, то не дивуйтеся. Це тормозні диски, тому прошу вас застібнути. Зрозумів. Пасик. Я оце постійно відкладаю на потім, що я заміню їх. Ну, на колесах і на гальмах економити не варто загалом. Та не варто економити на гальмах, знаєте, але давно... за зиму мені прийшли квитанції за опалення, я просто в шоці. 2500 гривень в місяць. Співчуваю. У мене нема слів. Мене не дивує. Ну, будинок не утеплений, мабуть, так? Звичайно, ні, без регулювання. Ну, вітаю. А чому вас не дивує? Мене, наприклад, дивує. Ну, я би не хотів стільки платити за опалення. У мене в будинку теж таке саме. Він теж не утеплений, теж немає системи регулювання. І це, ну, стандартний рахунок. Мене це не дивує. Він, в принципі, буде ще більший. Тому. Скажіть, якщо ви так розумієтесь на тому, чим ви займаєтесь? Я трошки займаюся питанням енергоефективності в містах, в будівлях. Я працюю в організації, яка займається власне таким постановкою всієї системи енергоменеджменту, енергоефективності в місті. Це об'єднання міст, це асоціація міст, асоціація енергоефективних міста України. Давайте повернемось до тарифів, я вас перебив, бо я в тому запутаний, взагалі не розумію. Хто контролює тарифи? Тарифи є різні. Якщо ми говоримо про тарифи на тепло, ж так, я розумію? Тарифи є на тепло, на воду, на утримання будинків. Вони є різними. Якщо ми говоримо про тарифи на тепло, то, перш за все, вони встановлюються на двох рівнях. По-перше, місцеве комунальне підприємство його робить розрахунок. А це переважно комунальні підприємства. Теплова енергетика – це в основному комунальні підприємства. Тому, передусім, місцеве підприємство, яке є постачальником тепла, робить цей розрахунок, подає його, публікує, проводить його через місяць громадські слухання, він оприлюднений цей документ, через місяць громадські слухання. За результатами громадських слухань воно вноситься на засідання виконкому місцевої ради. Місцева рада, відповідно, це розглядає, затверджує або не затверджує, після чого вона, якщо цей ліцензіат, велика компанія, ліцензіат НКРКП, то засилають до Києва.
ми так до цирку не доїдемо. Давайте, давайте простими словами. Я розумію, що ви, можливо, експерт в своїй сфері, але я би був щасливий, коли б в мене тариф був не такий високий. Давайте підемо від наших баранів, як я кажу, від батареї. От, тепло так? Не живе в батареях. Тепло туди для того, щоб воно в батареї, щоб воно, того, не живе. Воно туди потрапляє. Але, знаєте, ці домовики, вони живуть за батареєю. Для того, щоб тепло потрапило в батарею, має напрацюватися багато людей. Ви знову починаєте за розумними фразами. Ви можете в себе в кабінеті це такими розумними фразами або десь в якихось кабінетах чиновників. Ось я підходжу до батареї, кладу руку, вона холодна. А в другій руці я маю квитанцію. І що мені хочеться сказати? Мат-перемат, твою ж дивізію. Тоді починаємо від батареї. До батареї йде труба. Та труба йде по цілому будинку в підвал. Там стоїть якийсь агрегат. Тепловий який пункт. Як? Тепловий, ну, якийсь тепловий вузол у вас там є. Тепловий вузол. Та. До який якого працює погано. Він переважно працює погано, і він є у вашій власності. І те, чи він буде добре працювати, чи він буде погано працювати, залежить зараз тільки від вас. Супер. Потім але до того вузла ще щось підходить, ж велика труба, правильно? Велика труба, от за велику трубу відповідає місто. За велику трубу місто, а за малу трубу відповідає будинок. Добре. Тобто мала труба є вашою спільною власністю. Повертаємось далі. Значить, труба, яка, за яку відповідає місто, йде в якусь тепломережу, так? Дивіться, ви як мешканець, як споживач тепла, ви ніколи не впливаєте на тариф. От просто забудьте, ви не впливаєте на тариф. Він буде таким, яким визначить його зовнішній світ. Вам це може подобатися, вам це не подобатися. Ви його не визначаєте. Є певні правила процедури, котрі визначають певний тариф. Чому ви так вважаєте? Тариф розраховує підприємство, його затверджує або не затверджує там місто або регулятор. Все, от ви на це не впливаєте. От я з вами не до кінця згідний. От ви кажете, ви не можете впливати. Мені здається, я можу впливати. Якщо, наприклад, я в своїй машині, щоб зекономити пальне, я знаю, що вікна потрібно замикати. Якісь такі, знаєте, лайфхаки. Я вам, до речі, якщо ви водій, теж вам можу підказати. Вікна замкнені, менше споживає палива. Помита машина, що це абсурдно, але теж менше. Це ж не може бути так, щоб я громадянин в нормальній цивілізованій країні не можу впливати. Ви впливаєте на свій рахунок. От на рахунок ви можете впливати. Як? Регулюванням. Тобто вам, як, наприклад, мені врегулювати свій рахунок? Якщо ви подивитеся в листопаді, половина будинку стоїть ввечері з відкритими вікнами, просто аби спить з відкритими вікнами. Може, людям гарячо, того тепла там забагато, йому не потрібно з цього тільки тепла. А теплопостачальне підприємство, воно, в принципі, його бізнес полягає не на тому, що воно економить для вас, а на тому, що воно того тепла більше закачає. Відповідно, якщо у вас немає регулятора в підвалі, так званий ІТП, це індивідуальний тепловий пункт, котрий є буфером між міською мережею і будинком, то вам закачає стільки, скільки будинок зможе прийняти. От скажіть мені, оці труби, які доходять до будинку, занижиш, відповідає? За них відповідає місто. Так, за ці труби відповідає місто, за втрати в цих мережах також відповідає місто, тобто комунальне підприємство. От ці випадки, коли зимою видно, є сніг, а потім нема. По-любому там труба. Звичайно. Підігріває, значить, звичайно, там є тепло втрати. Виходить, втрати у нас є тепла. Дуже різні міста з різними втратами. Наприклад, в середньому по країні вважається прийнятним 13%. Але виходить, що це з моїх грошей? Ну, це йде в тариф, абсолютно, воно закладається в тариф. Десь труба під землею протікає, я плачу. Споживач завжди платить за все. І наостанок, скажіть, як себе забезпечити, щоб не платити такі космос рахунки? І чи коли, дивіться, і коли буде в нас все добре? В нас завжди буде цікаво. Чи у нас буде добре, я не знаю. Вам єдине, що треба зробити, це створити ОСББ, прийняти якусь власну рішення про те, що ми утепляємо будинок, поставити ІТП, утепляти, йти в фонд енергоефективності, діставати гроші, робити. Ну, тобто, між хотіти і мати є слово робити. От без того, от без робити, воно нічого не зміниться. Ясно. Будемо старатися добренько робити. Отже, сьогодні я дізнався від моїх пасажирів, чому історія України стала настільки популярною темою на YouTube. Як організатори музичних фестивалів викручуються під час пандемії і як зекономити на опаленні. А ще більше цікавих пасажирів ви можете побачити в наступному випуску програми.